Добрий вечір. Я Богдан Мендюк і сьогодні продовжую повідомляти вас про успіхи України у різних видах спорту. Плавання. 7 травня цього року закінчився етап світових змагань синхронного плавання, що проходив в Торонті в Канаді. Приємно вітати українських жіночих плавців, які здобули всі золоті медалі, а їх було 6. Першого дня Анна Волошина здобула золоту медалю в технічній програмі солістів, а після того разом з Єлисаветою Яхно здобили золоту медалю в технічній програмі для жіночих пар. На другий день Анна Волошина знову здобула золоту медалю у вільній програмі, а після того разом знову з Єлисаветою Яхно здобули золоту медалю у довільній програмі для жіночих пар. На кінець українська дружина, що складалася з 8 змагунок, виграла золото у технічній програмі, як також золоту медалю найвищого гатунку у довільній програмі серед всіх команд. Гімнастика. 30 квітня в Португалії закінчився міжнародний турнір з художньої гімнастики, де українська юніорка Христина Погранична здобула 4 золоті медалі з м'ячем, з обручем, з булавами і останню з технічно складною стрічкою. На тім самім турнірі між сеньорками українка Дар'я Мурай здобула 3 золоті медалі з обручем, з булавами, стрічкою, як також срібну медалю з багатоборства. 7 травня завершилися в Софії, Болгарії, фінали в окремих видах на 4-му етапі Кубка світу цього року для жінок. В багатоборстві Україна виграла срібну медалю першого дня, а вже на другий день ті самі дівчата виграли золоту медалю у фіналах з обручами і також золоту медалю у фіналах з м'ячами і скакалками. Тейквондо. 30 квітня закінчився кубок президента тейквондо в Атенах в Греції, на якому брали участь понад 2000 смагунів з цілого світу. На рахунок української дружини були 1 золота медаля, 2 срібні медалі і 1 бронзова медаля. В категорії до 53 кілограмів між юніорками Вікторія Собко з Києва здобула золоту медалю. В категорії до 46 кілограмів для жінок Ірина Ромолданова здобула срібну медалю. Між чоловіками у категорії понад 65 кілограмів Іван Чередниченко з Києва здобув срібну медалю, а і у суперважкій вазі понад 87 кілограмів бронзову медалю виграв Михайло Щелест з Донецької області. Легка атлетика. На міжнародному турнірі з метання молота, списа і диска, що відбувся в Бресті в Білорусі, Україна здобула 6 нагород. Між жінками Ірина Климець здобула срібну медалю у метанню молота на 69,6 метрів, а Ганна Гацько-Федусова здобула бронзову медалю у метанню списа на 56,6 метрів. Між чоловіками бронзову медалю здобув Микола Лопушенко у метанні молота на 64,8 метрів, а у метанню диска Дмитро Шеремет здобув срібну медалю, кинувши 75,3 метри. А Дмитро Олексенко здобув бронзову медалю, кинувши 49,6 метрів. Серед юніорів Михайло Гаврилюк здобув срібну медалю у метанню молота, кинувши 73,6 метрів. Шахи. У Пайковському в Росії закінчився традиційний шаховий турнір імені Анатолія Карпова, на якому українець Антон Коробов здобув бронзову медалю, маючи 6 точок, тоді коли перші 2 шахісти дістали по 7 точок. Бокс. На інтерконтинентальних боксерських змаганнях за версією IBO 29-річний супертяжкий боксер Роман Головащенко у другій рунді нокаутував Кая Курзаву і в той спосіб виграв вакантний титул чемпіона Європи. Дякую за увагу, а тепер про успіхи українських спортсменів в Канаді розкаже вам пан Яблонський. Я, Олександр Яблонський, розповім про футбольні події в Торонто та околицях. На сокер-центрі «Стадіум» у Вудбріджі команда футбольного клубу «Ukraine United», що грає в онтарійській сокерній лізі, провела свій перший офіційний матч сезону проти сильної команди «Місісагі Портофіно» з провіншіальної ліги. Це була зустріч у першому раунді за «Альф Біс Кап». Основний час матчу закінчився без забитих м'ячів. Були виконані 11-метрові удари. Бездоганно пробили Раховський, Жолоб, Саразі, Хром'як і Щак. А п'ятий удар від Місісага Портофіно відбив воротар Заславський. Після перемоги 5-4 по пенальті українці вийшли в наступний раунд.
почались ігри плей-офф у МСЛ. Команда «Захід» змогла забити в Трансильванії 6 м'ячів, однак пропустила 7 і завершила змагання. Це третій дивізіон. Команда «Титан» з 4-го дивізіону перемогла «Каледонію» FC 6-1. Славутич 11 травня о 7:55 пополудню у півфіналі буде грати з FC Playboys. Нагадаю, дві останні зустрічі Славутич у FC Playboys виграв. Рахунки були 7-3 та 7-4. Це East Division. У North Division дві українські команди у півфіналі. Галичина Open 35 проти SLC. Вперта команда, котра змогла останній матч проти Галичини зіграти в нічию з рахунком 4-4. Мабуть, буде нервовий матч «Діаспори» проти «Слоги». У турнирі тричі перемагала «Діаспора» і один раз «Слога». У South Division «Карпати» у першому раунді з рахунком 4-2 здолали «Бонтех FC». У півфіналі будуть грати з «Green Machine». У турнірі команди виграли одна одній по одній зустрічі. Дякую всім за те, що дивились. Спортивний огляд і до зустрічі у наступному футбольному огляді.